Цей фільм є історія, яка є ще не написана, і це історія сьогодення. Цей фільм буде про найкращих з нашого народу, які собою захистили неньку Україну. Своїм життям, своєю вірою, тою чистотою віри, своєю молодістю. Вони прийшли на цей жертовник, щоб став світлий день, Пасхи, день волі, день вільної і незалежної батьківщини України в спільноті всіх демократичних країн Європи. І, направду, це великий початок. І це, що сьогодні розпочинається, воно розпочинається з героїв, тої Небесної Сотні, яка буде жити вічно в Україні, у вільній, незалежній і демократичній державі.